Господь з вами читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус знову заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах, кажучи: схоже, царство Небесне на одного чоловіка царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи Скажіть запрошеним ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слух, познущалися над ними, зневажили їх і побивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам, оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка невбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги і руки, та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. Слово Господнє. Слава тобі, Браті і сестри, знагодимося в такому в цьому фрагменті Євангелії Святого Матея, коли вже Ісус ввігав в Єрузалим, який готується до того, щоб віддати своє життя. Це є, можна сказати, вже цей невеликий тиждень останній тиждень життя Ісуса на землі. І Він говорить ну, жорсткі слова, говорячи цю притчу, до... зверніть увагу до кого. До первосвященників, до фаризеїв, до тих представників, представників народу, який був вибраний через Бога, вони не прийняли Ісуса як Сина Божого, як Спасителя, на якого вони так довго чекали. Вони завжди пишалися тим, що вони є першим народом, до якого прийшов Бог, якого хоче спасти. І, маючи біля себе Ісуса, який приходить і розказує про, про те, що Він прийшов з неба, що Він є Сином Божим, який хоче роздавати любов, який вчить того, що передає йому Бог, вони не вміють його прийняти. І дивіться, брати і сестри, що сьогоднішня ж це Євангелія слова Ісуса. Вони говорить до нас дуже важливу справу, правду про наше духовне життя. Ось дивіться, що запрошення завжди виходить перше від Бога. Його ініціатива є першою. І Бог, він, це Він, власне, Він робить так, що ми. Можемо його любити, що ми можемо до Нього звертатися на молитві, що ми можемо чинити милосердя, що ми можемо любити Його і ближнього. Це від нього походить. Але чим є те, про що говорить Ісус сьогодні до, цього, до цих представників народу Ізраїля, коли Він мав на увазі, говорячи про цього чоловіка, який прийшов без цього весільного одягу? Ось Ісу... Ми читаємо, можемо прочитати у отців церкви, вони навчають, що Бог створив нас без нашого впливу. Але щоб нас спасти, це вже потрібно, те, щоб ми погодилися на те, щоб Бог міг нас спасти. Чому? Дивіться, для того, що Бог Він шанує нашу свободу. Нашу вольну волю. І він хоче, щоб ми саме його вибрали з любові, не з примусу, але з любові, щоб ми самі заангажувалися в те, щоб виповнювати всі Божі накази, які Він дає нам. Знаєте, браті і сестри, що таким передсмаком, таким вступом до, цей, до цього небесного бенкету, про яке ми чуємо в прикладі ці притчі Ісуса з Сьогоднішньої Євангелії, це є власне Євхаристія. Бо завдяки Євхаристії, ми, коли беремо участь, ми тут в каплиці ви перед телевізорами, мобільними телефонами чи наживо в неділю в своїх парафіях, Євхаристія вже відкриває для нас небо. Вона, якби, ну, вона для нас, Ми, коли беремо участь в Євхаристії, починається якби для нас життя вічне. Приклад про, про блаженого, якого я хочу, про якого я хочу розказати, ви дуже добре знаєте, які його мощі є тут в нашій каплиці, це є блаженний Карло Акутіс. Напевно, ви чули то, бо це отець Олександр, він це говорив на проповіді. Для нього дуже важливою в житті була Євхаристія для цього молодого юнака. Він пов... повторяв, що Євхаристія це для нього автострада до неба. Його матір і говорила про його життя, що коли вони десь вибиралися на канікули, він завжди, перш за все, шукав, чи десь в околиці, там, де вони будуть ночувати, де будуть жити, чи є десь костел. Це було для нього найважливіше, щоб бути щоденно на Євхаристі. І він також повторяв такі слова, що для нас, які ми сьогодні живем, живемо на цій землі, нам дуже просто зустріти Бога, як тим, які жили в часах, коли Ісус ходив по землі. Для того, що їм часто треба було пройти багато кілометрів, щоб прийти до Ісуса. Для нас вже це не таке, не таке важке, бо нам вистачить під'їхати до нашого храму, і зустріти Бога в нашому храмі чи в церкві. І він також говорив, що він дуже переймався за цих людей, які не пізнали, які не знають, як важлива є Євхаристія для нашого християнського життя. Бо якби вони насправді пізнали, чим є Євхаристія, то, як говорив Карло Акутіс, тоді люди б уставалися в великих чергах, щоб зустрітися з Христом. Що сьогодні для нас говорить Євангелія? Що хоче сказати Ісус тобі і мені сьогодні? Ось хоче сказати щось таке, щоб ми. Не, не тільки словами декларували свою приналежність до, до віри, до того, що ми є християнами, католиками, але так, як це чинив народ Ізраїла, первосвященники, фарисеї, вони зупинялися тільки над тим, щоб говорити, але вже не показували того, що вони говорили в прикладі свого життя. І Ісус говорить до нас сьогодні, що не вистачає тільки словна декларація, але, бо ми від майже від самого дитинства, деякі з нас приналежать до церкви, до спільноти до церкви. Ісус хоче сказати, що нам треба неустанно навертатися, щоб ми керували наше життя в сторону Бога. А і зверніть увагу, що найкраща. Школа до цього, щоб відповідати Богові на Його запрошення, це є, власне, те, в чому ми беремо участь, це є Євхаристія. Тому, щоб в нас було більше заангажування в нашому релігійному житті, справжньої віри, того, що ми хочемо розмовляти з Ісусом, перебувати з Ним. І відповідати на його запрошення, яке керує він кожного дня до тебе і до мене, щоб ми тут, будучи на цій Євхаристі, ви вдома, ми тут в каплиці, а в неділю, коли ми всі разом можемо зустрічатися, щоб ми насправді зустрічалися з живим Богом, який є нашим Спасителем. Амінь.